Lars, yes? Thank you. You are coming again. I really fall in love in your music. You are my favorite musician. Thank it's you a true. So much. First of all, I want to ask you that you are the second time in Lviv, and I want to know when are you arrived. What are you feeling, or maybe what do you remember about Lviv? I remember, as I said before, the amazing emotion you got from the audience here. It was very easy to play music here because you felt that people are hungry after culture and music. So I think it feels very natural. It doesn't feel like it's the second time I come here, but the 10th or more. I feel home here. Thank you. And I want to talk about composition Lviv. I know a lot of people know about this song, and I know the story, how it created and why you named it Lviv, but I want to know feedback of people all over the world. Maybe they ask, what is the city Lviv, or maybe what are you feeling when you create it, or something? Yeah, when I introduced the song, when we play it in Europe, I mean, then they not so much reactions. So actually I was thinking this time, I just wait another week. When I come to Lviv, they understand what I mean. And the song was written just before we came here last time, and we performed it the first time here, and it didn't have a name, so it was a little bit in a improvise. Yes, we must find a name, and then we thought, let's call it Lviv, and then felt good, so now it's this song. You know, I'm so happy that you are playing with our orchestra, and I'm so happy that so popular and famous young composer and singer Laura Marti are singing with you. I take interview yesterday with here, and she really expected to come to stage with you. A few words about this girl. It's really amazing to play with her because she sent a tape or some music where she had written lyrics in Ukraine to one of my songs, and I just fell in love with that voice, because also the language fits very well to the music. To me it sounded a little bit the same sound as Portuguese. I know it's the language is totally different, but musically it felt very natural, so I'm really looking forward to play with her on Friday. And we're really looking for your third album, Libretto 3. A little bit about this program. What is the difference of two parts before? The new album, because the main difference is that we have another piano player, the same piano player that was here 2 years ago, Gregory Privat. And we have played many concerts, so I think the band has developed a lot. I think we play better now than at that time. Of course, this concert is different because it's with orchestra, so this is a special program only for Friday, so we are very excited about that. And the last question, it's a little bit private, because I know that your daughter is a designer. Yes. Did it create some costume to the stage for you? No, not for me, but I asked her to create one thing, but she doesn't have time because she's now working at Stella McCartney's place in London. So she's working all the time. And maybe if you worried about your family. I know that musicians don't want to tell about family, but maybe you tell us about music in your home, your wife, your children. Yeah, I can say my wife is a singer, so we played a lot, and we have recorded. I've produced her records. It's Cecilia Norby. She's a jazz singer from Denmark. She's also on ACT Music, same record label as I am. So that has been a really great challenge, and we still play a lot together. And there's one
my youngest daughter, she's a singer as well and a musician. So she's 17 now and she's studying in a music school in Copenhagen and she's doing very well. I actually recorded one song with her. So maybe you have a dream to come the second time to Lviv with your family and play concert like a family band? Actually, it's only three of us then, but because the others are not musicians. But who knows? Yeah, I would love to come here with Cecilia to play, of course, because we have a long history together. Ну що, за рік на тому ж місці і ще крутіше. Був Авішаї, і пам'ятаю ті враження, і тут ура-ура. Ну, чесно зізнаюсь, суб'єктивно, Ларс – це мій улюблений музикант. Ларс – це фантастичний музикант, це фантастичний композитор. Він взагалі для нас зробив відкриття, це його джазовий концерт для контрапасу і англійського ріжка. Це щось неймовірне. Насправді це такий симбіоз. Напевно, найвищого джазового мистецтва. Сьогодні ми от буквально за 25 хвилин будемо це презентувати тут, у Львові, на сцені. Я переповнений взагалі враженнями від репетиції і сподіваюся, що концерт вийде ще цікавішим, ніж те, що ми досягнули в репетиційний період. Ну, ти знаєш, я дуже пам'ятаю добре твої очі рік тому. І, знаєш, вдруге виходити – це вже не вперше. Вдруге, грати з суперзіркою – це вже не вперше. Тобто досвід уже є, але отут є можливість порівнювати, так? Чим ці два музиканти відрізняються? Вони достойні один одного, але вони абсолютно полярні, я би сказав. Це круті люди, це надзвичайні музиканти з великої букви. Ну, неможливо щось порівняти таке, що не порівнюється. Окей, давай про музику говорити. Давай. Я хочу про музику. Наскільки різні, так, от зі сторони музиканта, їх світи у музичному спрямуванні? Мені здається, тут вже йде якесь, напевно, і вікове розуміння музики, і дійсно Авішаї молодший від Ларса, і це відчувається в його музиці, і його східне походження також воно має свій вплив, ці мелодії, вони насичені його музикою, а Ларс, власне, те, що він скандинавець, тут присутня така якась аристократична, на мою думку, складова його музики. Ну і взагалі, колосальний музикант, супер добра людина. Не було жодного бар'єру. Ми відразу якось, ну, таке враження, що ми знали один одного все життя. Це круто. Ну, нарешті. Прийшов цей день, великий день. Я тебе з цим вітаю, тому що нарешті будеш на великій сцені Леополіс джаз-фесту уже. І хочеться в цей момент, перед тим, як ти вийдеш на сцену, пригадати той момент, коли ти уже на ній фактично виступила. Це була Діді. Я, як ніхто, пам'ятаю ту мить. Це був той момент, коли ми з тобою познайомилися на Потоцьких на сцені. Я подумала, що це за цікава дівчина. Люба, дякую тобі. Справді, це була Діді Бріджвотер, її виступ, коли я просто співала в залі десь у другому, во втором ряді, да? І співала пісню, і вона почула, сказала, хто співає. І я б так собі і співала, я тобі чесно скажу, але сестра мені сказала, вона, ану давай йди. І ось так ми потім вже обіймались. І, до речі, цього літа вона буде виступати, приїжджати до України, і я буду їй дарувати плаття з колекції. Ти була на показі. Так. А сьогодні я буду виступати з Ларсом Данілсоном та його музикантами, Магнусом Ойстрюмом, Джоном Парісьєлі і піаніст Грегорі Пріва, всіх назвали чи ні, і, звичайно, з оркестром «Інсо Львів». Для мене це велика честь, скажу чесно. Я обожнюю цього музиканта і його музику. Це всі казкові просто музиканти, нам дуже пощастило. І, знаєш, я можу просто сказати, це мої люди, тому що з першої репетиції вони, ну, просто настільки open, вони настільки не просто в музиці, а й в людях. Він просто отак дивиться на тебе і дозволяє тобі бути, створювати разом з ним, поряд. І вони всі такі, вони всі тебе слухають. Тобто
Симбіоз такий хороший, так? Ну так, да. я не можу просто тобі передати, який ток йде по тілу. Від музики, то я взагалі вже постійно плачу, в щасті купаюся, його музику обожнюю просто. І Львів, яку він написав композицію, коли він приїжджав, він же не вперше, да, на Ліаполіс Джаз Фесті. І він присвятив Львову таку пісню, слухайте, ви маєте її вивчити, це гімн, напевно, Львова буде. Ну, справді, вони, якщо я не помиляюся, десь майже у кінці будуть, перед останньою її грати. Львів'яни, вчіть, щоб, якщо він ще приїде, ви просто співали усі хором цю пісню, а я буду писати на цю пісню, я вже собі примітила. Поезію? Так, як написала на Гранаду, українською, до речі, розповім. Поки в нас йшли репетиції, в мене прийшло натхнення, я написала ще слова на пісню «Африка», але англійською. Я йому кажу, знаєш, а я ось там, я по ночах не сплю, знаєш, я написала, Ларс, я написала слова. Він каже, так, а давай ми її будемо грати, а давай з нами. А потім не було все часу, ми великий концерт, багато чого там з оркестрантами, складна музика. І потім каже, що там з цими словами? Я говорю, але вони на англійській мові. Він каже, я так хочу українською, справді, ви знаєте, у вас така мова, така мелодійна, і вона мені дуже схожа на португальську. Коли він це сказав, я говорю, слухай, ну я ж обожнюю ще португальську, я співаю постійно португальську. Ну, тобто, заказав маестро українською, тому буде українською. Да, сьогодні я не заспіваю Африку, я зроблю український текст, а потім, мабуть, вже і... Ну, хочу ще ось, знаєте, дуже гарну кепочку. І ще футболочку. Молитвою, і футболочку. І знаєш, хочу сказати, що це вже не просто пісня, це вже такий символ твоєї творчості. Обійму. Треба. Дякую тобі, сонечко. Ти за всім слідкуєш, ти все знаєш. І ти, знаєш, такий, напевно, у Львові я тебе обожнюю із всіх журналістів, вибачте. Але найбільше, тому що ти завжди, по-перше, ну то, що у центрі подій, це твоє професійно, добре, ти це виконуєш. Але ти теж з такою душею до усіх, і музикантів, і не музикантів, і завжди запитуєш саме ті питання, які потрібно запитувати. Коротше, ти крута, я тебе люблю. Інформація прозвучала на правах реклами. Я тобі бажаю успіху і щоб це вже стало доброю традицією бачити тебе на цій великій сцені. Я тебе люблю. Дякую. Oh,
тебе знову ж таки на фестивалі. Дуже рада зустрічатися тут. А ще більше тішуся, що ура! Нарешті разом з Лаурою, з нашим оркестром будете на головній сцені, де і мають бути всі українські музиканти, чого найперше бажаю. Ну, тепер кілька слів про підготовку, про ці репетиції, про інсайти, як це ж працювати з Ларсом. Тому що коли спілкування, він дуже милий, приємний, чи такий самий він не прискіпливий в роботі? Да, ну, це дуже велике удовольствие, это, наверное, удача работать с таким музыкантом, как Ларс Данельсон. Это в этом, наверное, мечтают все музыканты, и не только украинские. И я хочу поблагодарить Leopolis Jazz Fest за то, что они предоставили мне такую возможность. Это фантастический музыкант, и я, ну, получаю огромное удовольствие от репетиции. Он всем доволен, это такое бывает нечасто. Еще я хочу поблагодарить оркестр Инсо. Для меня это большое открытие. Ну, как бы я слышал на фестивале, когда с Авишай и Коином ребята играли. Но одно дело слышать, другое дело работать с таким оркестром. Великолепный оркестр. У меня была возможность играть со многими оркестрами в Украине. Но я думаю, что это один из лучших оркестров. И прекрасно, я тоже удивлен молодым дирижером Ярослав. Он тоже на меня произвел очень большое впечатление. И огромное спасибо, конечно же, Иоланте. Все, все, все. З Лаурою Марті. А що буде відбуватися далі? Я